Далі переходимо до випуску. 65 бойових зіткнень зафіксовано протягом доби на всіх фронтах. Найбільше з них на східних ділянках, особливо на Мар'їнському напрямку. Понад два десятки. Активізувався ворог і в районі Куп'янська. Там російські війська здійснили 7 спроб штурмувати позиції Збройних сил України. Безуспішно. Не вдається ворогу оточити Авдіївку, де, як твердить британська розвідка, окупанти намагаються дістатися коксохімічного комбінату, ключового об'єкта оборони. Детальніше про перебіг бойових дій на українському Донбасі розкажуть мої колеги. Другий день поспіль триває пошуково-рятувальна операція у Селидовому на місці нічного ракетного удару по чотирьохповерхівці. Сьогодні з-під завалів дістали ще 2 загиблих. На тепер жертв цієї трагедії 4. Ще 3 мешканців будинку із травмами нині в лікарні. Тихо. Летить. Також роботу ускладнює загроза повторних обстрілів та ймовірність обвалу цілілої частини під'їзду. Це датчик рухання. Він регулює змінення на випадку, якщо стіна поїде, лазер скаже. Минулої ночі росіяни знищили у Селидовому ще один приватний будинок та пошкодили більше 10. Також напередодні вночі ворог з артилерії обстріляв приватний сектор у Торецьку. Загалом протягом минулої доби російські терористи 19 разів обстрілювали мирне населення Донеччини. Ну от там, коротше, коксохім. Ми тут з пацанами на передке, виходить. Много 200-х. Все, короче, все в трупах. Росіяни продовжують самогубчі спроби штурму Авдіївського коксохімічного заводу. Наші артилерія та піхотинці виписують загарбникам квитки на концерт Кобзона. Одиницям щастить потрапити в український полон. Загарбники побідно рапортують про втрати особового складу та техніки. А от це, ребята, остатки від нашої МСТА-С. Самоходная установка МСТА. Вот это прилет. Еще не собрали. Это большая братская могила. Ребят, вот так страшно это все выглядит. Вот тут стояла она. Вот это двигатель. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Новокалинового, Авдіївки та східніше Первомайського Донецької області, де українські воїни відбили 18 атак противника. На свій страх та ризик до Черетиного, що за кілька кілометрів від Авдіївки, приїздили волонтери. Привезли місцевим допомогу та пропонували евакуюватися. Та попри тяжкі умови, охочих виїхати не знайшлося. Ось так люди готують їжу. Це у нас у Черетино, біля Авдіївки. Немає тут світла, газу, взагалі ніяких комунікацій, розбиті будинки. Живуть в підвалах. Також гуманітаркою та можливістю зв'язатися з родичами підтримали поліцейські жителів деокупованих сіл Луганщини. Ворог продовжує вести по них хаотичний вогонь. Серебрянський ліс противник обстріляв з авіації, із мінометів та артилерії Білогорівку і Невське. Ворог обстрілює не тільки деокуповані населені пункти, а й шляхи постачання. Однак ми продовжуємо доставляти допомогу до людей, що залишаються жити поблизу лінії фронту. Бойові дії на Луганщині минулої доби точилися біля Надії на Сватівщині. Всі штурми росіян наші захисники відбили та ще й поповнили обмінний фонд. З вірою перемогу Сергій Вендін, Євген Соломін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».